Так, ну що, 5 травня, 9:20 зараз. У мене через майже годину інтерв'ю. Дуже серйозне. І в залежності від рішення залежатиме те, в якому влозі ви це дивитесь. Окей. Ця мрія в мене була з січня 2022 року, а тепер я тут. Всім привіт! І знову я тут, в лаунжі Варшави. Сьогодні у нас п'ятниця, 19 червня. Я п'ю чайок, я вже поїла. Політ в мене через 2 години. Цей політ буде довгим. Я до нього готувалась просто як могла. Я передивилась усі тіктоки, всі відео, що з собою взяти, щоб пережити цей довгий переліт. Можу вам також дати деякі лайфхаки, поради. Було декілька прикольних штук в Duty Free. Зараз покажу. В мене дуже цікавий набір. Незвичайний, я б сказала, для Duty Free. Але перше SPF, такий от спрей. Також спрей для носу, бо я почитала, що дуже сильно пересихає слизова перельоту. Адаптер. І ще в мене є книжечки. Прочитала зараз повідомлення Каті о 11 ранку п'ятниці, тож якщо ти це читаєш, ти знаєш, що ти мені написала і чому я посміхнулася. Купила 2 книжечки. Англійською мовою, були польською, англійською, польською я не знаю. Тому перше це така гіперфокус. Як працювати менше і здобувати більше. Нам це потрібно. І друга – це ось така от книжечка «Life in 3 Dimensions. How curiosity, exploration and experience make a fuller, better life». Як допитливість, exploration. Коротше, як допитливість, досвід і як допитливість, дослідження і досвід робить життя кращим і повноціннішим. З цікавого я взагалі не переживаю. Я не знаю, з чим це пов'язано. Зазвичай перед перельотом мене трохи трусить, але зараз, по-перше, мені летіти 10 годин, а по-друге, я спокійна. Я не знаю, що на це подіяло, але я просто спокійна максимально. May the attention please passengers traveling to New York JFK, Aquino, Platon, Vladimir, В мене розпочинається бординг через хвилин 10, а виліт в нас через годинку приблизно. І от я задумалась, наскільки мені розумно було покупати матчу, бо мені захочеться в туалет, а куди я піду в туалет? Найближчий туалет буде після зльоту, коли ми наберемо достатню висоту. Przedstawimy Państwu zasady bezpieczeństwa i wyposażenie awaryjne naszego samolotu. Я нарешті зайшла в свою кімнату, в готель. Який вид. Це мій від з вікна. Вау. Так, кімната, показую. Це мій туалет, ванна,
Це вид з моєї ванни. Прикол, да? Є дзеркало. От, а тут ще одні двері. Тут в нас шкаф. А ще ви помітили, що ванна отам з туалетом, а умивальник тут при вході. Цікаво. Це такий вихід з мого готелю. Коротше, мій готель знаходиться в районі Сохо. І хочете прикол? В мене в вішлісті наразі є лише одна річ. Одна річ, яку я дуже хочу, це балетки від Maison Margiela. Знаєте, де магазин Maison Margiela? Ось. Просто на виході з готелю. Так, ну що, це моя перша прогулянка по Сохо. Сохо район дуже такий стильний, тут дуже багато магазинів. Це шопінг-район, скажімо так. Він знаходиться на нижній частині Манхеттену. Люди знімають. Ось так це виглядає. Так, йдемо по вулиці Бродвей. Бродвей. Отам, до речі, видніється Empire State Building. Дуже багато прикольних магазинчиків. Взагалі, по відчуттях і по першому враженню, Бродвей нагадує Лондон. А коли я їхала в таксі від аеропорту, то мені дуже нагадував Париж. Цікаво просто, як деякі міста дуже схожі між собою. На Бродвеї прям дуже багато людей. Нагадує на вулицю Сохо в Лондоні, де також багато магазинів, також багато народу. Thank you so much. Взяла матчу. Blank Street матча. Коротше, яка трапилася ситуація? Я йду по вулиці, а переді мною стоїть фотограф. Ну, десь метрів за 100. З великою камерою, і він фотографує людей. Я йду, трошечки смущаюсь. Коли я смущаюсь, я не подобаю собі на фотках. І він мене фотографує. Я як людина, котра була багато разів в Парижі, да, я знаю, що існують такі сками. І він мене просто настойчиво фотографує з великою камерою. І я до нього підходжу. І він такий, я можу показати тобі фотки. Я говорю, показую. Вони класні, вони дуже якісні, мені сподобались вони. І я не зрозуміла, чи це якийсь скам, бо бувають такі сками, правильно? Може він питався взяти в мене якийсь тіп. Я вже думала, можливо, треба було йому грошей дати. Фотографії реально класні, я на нього підписалась в інстаграмі, він такий, я можу дати тобі інстаграм. Я підписалась, у мене тепер вже є професійні фотографії з Нью-Йорку. Ой, цікавий Нью-Йорк. Взяла Blank Street матча. Дуже багато там було людей, матча було гарно, я вирішила, що треба її спробувати. І мені здається, що я її десь бачила на просторах інтернету чи тіктоку. Це Miami Vice матча, вона з ананасом, полуницею, кокосовим молоком чи водою, не знаю. Спробуємо. Солоденька матча. На смак як пінаколада, тільки з матчою. От, якось так. Взяла матчу, щось п'ю і думаю, якось тупо вийшло. Просто він фотки мені не скинув, аби я йому нічого не заплатила. В мене є мелоч, я думаю, йому заплатити там якісь $, не знаю. Я думаю, я до нього підійду і запитаю максимально девакувати питання, скільки коштує фотосесія. Бо я йду на Бруклін-Брідж, і зі мною фотоапарат, і нема кому фотографувати. Щоб не шукати там рандомних людей, котрі там проходять цей міст. Думаю, ладно, повернусь. Я повернулась, я його знайшла. І я запитую, а скільки буде коштувати фотографія? Не фотографія, а скільки взагалі це все коштує? Він каже, ці ось фотки, які я роблю на вулиці, коштують там приблизно $10, отак він сказав. Я думаю, цікаво. Я кажу, а що якщо ми підемо якщо на Бруклін-Брідж? Він такий, на Бруклін-Брідж буде дорожче. Я кажу, скільки? Він такий, 30. Я така. Просто, щоб ти розуміла, я до цього запитувала, скільки коштує фотосесія в українського фотографа, і розцінки там $300. Навіть в Україні нема $30, а тут ще Бруклін-Брідж, він ще класно фоткає. І я кажу, пішли на Бруклін-Брідж. Я так хотіла, щоб мене хтось пофоткав на Бруклін-Брідж. Ми такі, пішли. Ми домовились за $30. Йдемо ми на Бруклін-Брідж. Катя, скільки він фоток мені зробив? В мене 367 фоток. А його помічник
дивився за речами, в мене всі речі на місці. І ще робив мені бекстейдж. Ми фоткались до 9:20 десь. Я не пам'ятаю, о котрій ми приїхали, але годину точно він мене відфоткав. І цей чоловік, він просто і лежав, і сидів, і так, і сяк. І я кажу, як мені треба по референсам. І я просто в шоці, Катя, чесно. Ну, фотки вийшли класні. Я йду вже в готель, у нас 9:30 вечора. І так цікаво, деякі вулиці темні і там нікого немає. Головні вулиці дуже багато людей. Я не знаю, чому якось нерівномірно розповсюджуються люди. Дуже багато дівчат в сукнях, на вечірку збираються. Так прикольно. Нью-Йорк мені дуже нагадує суміш Лондона і Парижа. Я в шоці. Так, це вхід в мій готель. Виглядає дуже кльово. Така цікава зона ліфтів. Дуже багато дзеркал. Фікс. Let's go. В мене 21 поверх. Дуже не зрозуміло, якщо чесно, як організовані ці кнопки. Я поки подумала, типу, 21 це оце чи це. Коротше, да. Я нарешті повернулась в готель. Зараз 9:50 вечора. Не хочу хизуватися, але просто подивіться, як я приймала душ. Я вибачаюсь. Теж це бачите? Зараз для повної красоти треба вимкнути світло. Тут такі вимикачі цікаві. Так. Це вид з туалету. Прикольно, да? Отак можна митися. And this is New York. Хочеться сказати, отвал башки. Йдемо далі. Це мій панорамний вид. Можемо так от розкрити все. Такий вид з 21-го поверху.